Слава Ісусу Христу! Доброго здоров'я всім! Сьогодні ми відзначаємо день не бою, а великої битви українського народу. Хочу для вас заспівати кілька пісень і почати свій виступ з пісні, яку я почув в Лондоні від хлопців-дивізійників. От я її багато знаю, познайомився з ними. Ну, надзвичайно сильні люди. По суті, ця пісня називається «Марш дивізії Галичина». Це марш, під який унікальна пісня, під яку хлопці з дивізії займалися стройовою підготовкою. Для вас. Дивізія, гей, рідна мати, нові дня січні є для нас. І треба те є знати, чого від нас бажає час. Москва лютує в Україні, руйнує, палить все кругом. Вмирають діти на руїні, сумує Київ із Дніпром. Дивізія, зростай же в силу і будь безстрашна у боях. Згадай Шевченкову могилу, не знайде в тобі місця страх. Москва лютує в Україні, руйнує, палить все кругом. Вмирають діти на руїні, сумує Київ із Дніпром. Ми визволимо Україну, дамо надію, стрільче знай. Жени ворожі чорні сили, хай буде вільним рідний край. Жени ворожі чорні сили, хай буде рідним вільний край. Героям слава! Україна понад усе!